Облаштування підземних смітників у Чернівцях. Чому чернівчани ними не користуються? У Чернівцях у 2023 році встановили 16 підземних смітників. До прикладу, ось на вулиці 28 червня встановили підземні баки для полімерів, органіки та вторинної сировини. Як чернівчани сортують сміття в новостворених смітниках? Частину підземних смітників, встановлених у 2023 році, відремонтували та запустили в роботу. На це комунальне підприємство витратило 770 тисяч гривень. На підприємство було передано у господарські відання майданчики для збору ТПВ з влаштованими підземними контейнерами за наступними адресами. Проспект Незалежності 108-116, Проспект Незалежності 108-110, 110А, 112, 114, 114А, по вулиці Узбецькій, по вулиці Текстильників 8, по вулиці Мира 13, ентузіастів з новими, які на сьогоднішній день нам передалися, проблем немає. Хочу зазначити, всі роботи на сьогоднішній день були виконані за власні кошти підприємства. Після встановлення підземних роздільних смітників не усі чернівчани сортують сміття, зазначають у департаменті міської ради. Працівниками департаменту здійснюються перевірки контейнерних майданчиків безпосередньо, але для того, щоб сміття, органічні відходи, вторсировина і підпляшка, воно вивозилося окремими транспортними засобами, для того мешканці спочатку мають повністю свідомо його сортувати. Тому що сміття зараз, крім підпляшки, яка вивозиться окремо, по окремих графіках, ще мешканці так не сортують. Ми запитали чернівчан, чи сортують вони побутові відходи з встановленням нових контейнерних майданчиків. Ну, я наразі цими смітниками не користуюся, бо я живу трошки далі. Я сортую окремо пластик, окремо папір. Папір використовують мої батьки для того, щоб обігрівати приміщення в тому числі. А на рахунок пластику просто викидаю в спеціальний бачок. Сортуємо віддільно пластмасу, віддільно органічні відходи. Ми туди носимо на Лесі Українки там. Кидайте, як попало. Хоч там є написано, де що. Все одно. Сили немає в людей, мабуть. Ну, ці баки я навіть не знаю, зручні мені, тому що я не користуюся цими баками. А сміття я сортую. Це дуже добре. Земні баки я не використовую, я живу не в місті, але сміття ми сортуємо вже з року так 10-го. Ми постійно маємо органічне сміття і обичне сміття. Пластик, папір ми не сортуємо, бо це, ну, які толк це сортувати, якщо все рівно ці всі баки йдуть в одне сміття. Сортування побутових відходів – це не лише про свідоме ставлення до екології, а й про прибутки, які можна заробити на вторинній сировині. Євген Басилюк, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску, чернівецький репортер, телеканал Сі4.